Екстрених відключень світла не буде. Україна повертається до графіків. Про це повідомили в «Укренерго». Отож, до 16-ї діятиме одна черга відключення, а з 16-ї до опівночі – дві. Живлення об'єктів критичної інфраструктури обмежуватись не буде. Водночас додають у компанії можливі зміни. Тому радять громадянам стежити за повідомленнями компанії та «Обленерго». Зараз з нами на зв'язку Максим Немчинов, віце-президент Energy Club. Максиме, вас вітаємо. Добрий ранок. Максиме, скажіть, будь ласка, а ви як експерт в сфері енергетики, от кожного разу, коли лунають сигнали повітряної тривоги, ви вже вмикаєтеся автоматично і думаєте, чи не по енергетичній структурі це? Ну, чесно кажучи, може це буде трохи цинічно звучати, але я думаю насправді саме про це. Тому що розумію ступінь пошкодження і розумію ступінь відповідальності енергетиків за країну і за людей, і за те, як ми будемо зимувати цю зиму. Тому, звичайно, думаю одразу і про близьких, про знайомих, щоб вони були в безпеці. Але все ж таки, от навіть сьогодні перші думки були, чи не буде знов ударів по чутливих об'єктах енергетики. Тиждень тому відбулася масована, найпотужніша ракетна атака саме по енергетичним об'єктам. Нам казали, що тижня буде достатньо, щоб не було відключень. На зараз вони є. Вчорашній день, сьогоднішній день, тобто ми живемо з відключеннями. Чому, скажіть, будь ласка, зберігається дефіцит потужностей? Тобто руйнації більше, ніж спочатку прогнозували і думали, що піде часу на виправлення? Тобто потрібно часу більше? Ну, ви знаєте, я одразу казав, що десь два тижні знадобиться, що після першого тижня відключень буде просто трохи менше. Тобто буде менше черг застосовуватись, але за тиждень неможливо було встигнути все полагодити. Це по-перше. По-друге, насправді, при минулому обстрілі ворог вперше застосував касетні боєприпаси, і розмір ушкоджень набагато більше. Можливо, вони не такі масштабні, але кількість їх набагато більше, тому що, як ви розумієте, касетні боєприпаси, ну, вони наносять багато шкоди не тільки в місці влучення основної там боєзаряду, а й поруч. Тому дійсно, ну, треба більше часу на відновлення, це правда. Як в таких умовах триває підготовка до опалювального сезону? Наскільки в відсотковому значенні ми можемо бути готові до старту холодів? Ну, ви знаєте, відсоткове значення я б не хотів би прогнозувати і взагалі зараз прогнозувати щось неможливо, тому що, наприклад, ті давайте відсотки, так, пане Максиме, давайте виходячи із наших запасів та ресурсів, які ми зараз накопичуємо, якщо ми можемо відштовхуватися хоча б від цього. Не можемо ми від цього відштовхуватись, знов таки ж, тому що наші запаси і ресурси, хоч з точки зору обладнання, вони на сьогодні суттєві. Нам допомагають наші закордонні партнери достатньо суттєво. І в фонді відновлення енергетики грошей достатньо. І Сполучені Штати Америки ще 800 мільйонів виділяють. Тобто з точки зору обладнання ми плюс-мінус можемо себе підстрахувати, але все одно це час, і це час на роботи, на відновлювальні. Плюс не треба забувати, що є ще ресурс і енергоносіїв. Тобто це і природний газ, це і вугілля, яке теж за великим рахунком накопичення в нас ведеться. Але ворог атакує не тільки об'єкти генерації, не тільки об'єкти там розподільчі мережі. Він також атакує і об'єкти газової інфраструктури, на жаль. Тому все дуже динамічно змінюється. Повірте, робота ведеться. Ну, насправді енергетики тільки і роблять, що відновлюють і готуються до зими. Тобто це робота щоденна, цілодобова. Тому, ну, оцінювати
в відсотках, ну повірте, дуже важко. Але усі повинні зрозуміти, що робота ведеться цілодобово. Дякуємо, що звернули на це увагу. Та це складна, неймовірно складна робота, тому що вона ведеться і під обстрілами, і причому, що не завжди вдається потрапити на місце та потрапляння ракет для того, щоб почати там щось відновлювати, особливо коли обстрілюючи касетними боєприпасами, це дуже велика територія, яка обстріляна цими небезпечними снарядами. Дякуємо вам, пане Максиме. Максим Немчинов, віце-президент Energy Club, був з нами на зв'язку. І дякуємо всім енергетикам.